Богдана Грицик та Вероніка Туркула зараз готуються до перших тренувальних зборів разом із волейбольною командою «Галичанка» з Тернополя. 14-річна волейболістка Богдана Грицик, яка потрапила до основного складу молодіжної збірної команди України, розповіла, цим видом спорту займається з 9 років. Були дуже раді від того, що нам повідомили, що ми попали в збірну. Дуже старалися до того, що були чемпіонами України з пляжного волейболу і з класичного по 2006 роках. І також срібними призерами України. Також до збірної команди України війшла тернополянка Вероніка Туркула. Дівчина розповідає, у цей вид спорту її привели батьки. Я виросла просто в залі. У мене батьки займалися спортом. Мені здається, по-інакшому вже не могло б. Волейбол зацікавив, напевно, самою грою. Я не люблю бігові види спорту, іменно, а от з м'ячем це цікаво. Тернопільські спортсменки гратимуть у молодіжній збірній команді України вперше за останні 10 років, каже помічниця головного тренера волейболісток Людмила Борознова. За її словами, зараз, щоб підготуватися до зборів, дівчата тренуються 5 разів на тиждень. 9 лютого до Тернополя приїдуть волейболістки з інших міст України, яких відібрали до молодіжної збірної. Тоді розпочнеться перший тренувальний збір команди, каже Людмила Борознова. Ми підключаємо дівчат до роботи з основною командою нашої суперліги з метою того, щоб підготувати їх краще до самої збірної, до самих змагань. І на майбутнє, на перспективу, звісно, готуємо їх для нашої команди Галичанки суперліги, для того, щоб в наступному сезоні вони вже могли навіть показувати певні результати і в нашому чемпіонаті. Зараз у нас буде проходити перший збір з 9 по 18 лютого. Він проходитиме в Тернополі. Ми перший раз будемо зустрічатися з основною масою дівчат, тобто будемо переглядати, працювати, дивитися, хто на даний момент краще підходить для виїзного складу збірної. Згодом буде другий збір з 1 по 9 березня у місті Кирові Львівської області. І звідти безпосередньо ми повинні летіти на змагання Східноєвропейської зональної асоціації, які будуть в Литві. І там ми будемо по 15 березня брати участь у змаганнях. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.